Учнівська сотня апробовує ЗНО. Процедура майже цілком відтворює справжнє зовнішнє незалежне оцінювання та дає змогу підготуватися до випробування на основній сесії – інтелектуально і морально. Дитина приходить, вона знає, що вона повинна залишити всі зайві речі, вона на робочому місці сидить лише з ручкою, ніяких речей зайвих під час роботи їй не заважає. Крім того, вона знає свій номер, до якого вона прикріплена. Одинадцятикласники мають нагоду випробувати себе у трьох дисциплінах. Кожен етап триває 40 хвилин. Перше випробування – обов'язкові для всіх тести з української мови та літератури. Чимало учнів виконують навіть швидше. Там в основному було одіювання, то одіювання було досить легке. Мені вистачило 30 хвилин. Приблизно 35 хвилин. Це достатньо було. Там було всього-навсього 15 завдань. Найскладніше, не знаю, можливо, завдання з текстом. Ну, в принципі, завдання були не дуже складні. Така апробація в області відбувається вперше. У ній беруть участь учні шкіл Хмельницького району. У кожного з них – блакитний, жовтий, помаранчевий або салатовий бейджик. Колір відповідає за іспит на вибір. Перший етап – українська мова, література, далі – математика. І третій, останній етап – це предмети історії України, хімія, біологія і географія. Це своєрідний пробний камінь, бо згодом у квітні чимало учнів візьмуть участь ще й у пробному тестуванні, але вже на платній основі – майже за 130 гривень. Результати ж нинішньої апробації стануть відомі вже за 3 тижні. Для учнів це привід проаналізувати рівень знань, для авторів тестів – оцінити якість завдань. Комп'ютерна програма вимальовує діаграму, яка дозволяє зрозуміти, чи питання коректно сформульовано і є не занадто важким і може попасти у базу тестових завдань, чи то воно є заважким, чи некоректним, тоді воно дається чи на доопрацювання, чи взагалі вилучається і не попадає у базу тестових завдань. Реєстрація на основну сесію ЗНО триватиме до 17 березня, тож одразу після апробації у старшокласників є ще трохи часу змінити свої рішення та визначити інший предмет для ЗНО. Нагадуємо, окрім обов'язкового екзамену з української мови та літератури, школярі мають обрати історію або математику. Третій екзамен стосуватиметься профільних предметів, зокрема хімії, географії, іноземних мов. Головне просто вчитися і не лінуватися, і можна все зробити. Цих знань, що нам дають на уроках, достатньо. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.